Шаша, мене мамовчики. Мене з'явилося бріло. Новорічний. І будемо сьогодні знімати. Починаємо! Давай, донечка, відкривай. Фейерверки, зірочки. Угу. О, глітер-паті. Яскрава вечоринка. Блискуча вечоринка. О, клас. Там буде блістяшка, напевно, в тебе. Одна частина прозора, ти бачиш? Прозора на ялинку. Новорічний шар на ялинку? Угу. Покажи, де та прозора частинка? Угу. Бачу. І наклейки. І наклейки, да. Давай далі. Не відривається? Там, де замочок, донечка. Донечка, там, де замочок, знімай. Я не знаю. Що тут ще один? Є таке ще один. Прозорий шар упаковки. Прозорий шар упаковки ще тут є. Тому й не відкривалося. Прямо запечатано. Тепер у нас така є бумажка. Бумажка? Угу, новорічна з зірочками. Тут навіть оці всі з зірочками, так? Дивись, мам! Дивись! Ух ти! Яке гарне. Дуже красиве. Бантик дуже гарний. Вот.
Бутылка, смотрите. Дуже красиво. О, такие же блестяшки. Угу, давай дальше. Заберу бумажку. Плачечку, дивись. Це костюмчик. Покажи. Дуже красивий. Угу, став. І шортики. Опаньки, бачи, іначки, дивіться, які довгі. Угу, високі. Став шар. І хто у нас там ще має бути? Ще не лялечка, ще щось там є, так? Дивіться, які! Ух ти, який обруч з вушками. Цікаво, хто це в нас буде? Дивіться! Яка красотка! Давай вдягати. Давай. Спочатку читаємо, як її звати, чи спочатку вдягаємо? Сашусь. Спочатку читаємо. Читаємо? Ну, відкривай. Відкривай листочок, де там пише, як її звати. І шукай таку дівчинку. От, випакаємо. От. Траблмейкер. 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 Вона плюється і плаче. Так? Давай, ти поки вдягай. Да, туди треба наклеїти. Угу. Вдягай. Одягнула? Угу. Вот так. Угу. Опаньки. Траблмейкер. Мене що ж було з чашками? Такими, ну... Зеленої не було, є тільки розова, золота, блестяща, блискуча. І блакитна, чи золота. Розова і золота, і ще одна золота. Такої зеленої ще не було. Це така якась м'ятка чи яка. Так? Покажи її. А ззаді спинка, бантиком. Дуже гарна. Вона йде до куколок. Познайомтеся. Це наша нова куколка. Привіт! Звати Траблмейкер. А ваш як? А мене звати Юля. Юра. Юра чи Юля? Юра, Юра. Юра, це ж хлопчик. Альонка теж. Може, Альонка. А наверху хто в тебе є? А це золота на жолоді, балді, розумничка. І біля неї сестричка ще є. Столична леді, графиня, весела леді, столична леді і... А десь плюшка впала? А вона заснула в машині. Сплюшка вон. Заснула в машині? Нічого собі. А де ж так, знаєш, як зробити?
І ще в мене є три малюточки. Одна, вторая. І не можу витягти. Третя. Сидить. Ага. Прикраса готова. Ялинкова прикраса? Угу. Можна ще ету поставити. Покрути, я не бачу. Ау! Класс.